Зараз вступили в період цвітіння весняно-літньої квітучі таволи, таволга ніпоніка і її сорти. Це вид у нас. А є сорти, наприклад, називаються «Іюнська невеста», карликові сорти. Це досить високий кущ, просто він на схилі ми не бачимо. Десь кущ 2,3 метра, а сорти набагато нижчі. Наприклад, «Сноумунд», «Хальвард Сільвер». Ми по ходу потім покажу ці сорти. Вони відрізняються масовістю цвітіння і тривалістю цвітіння. Вони десь продовжують цвітіння до понад 10 днів. Хотілося б ще розказати про цю групу таволг. Це є високорослі таволги, група Спірея Генри, Вільсоні, зараз почали вони цвісти, Саржента. Це кущі десь до 3 метрів. І вони досить довговічні. У нас спірея саржента росте з 1953 року. Спірея ніпоніка походить з Японії. Вона в нас в культурі, в ботсаду, в колекції з 70-х років. Це вид зимостійкий, так що ми рекомендуємо його використовувати в озелененні, як висаджувати як окремим кущем, тобто в вигляді солітера, так і створювати куртини. Після цвітіння листки мають темно-зелене забарвлення, вона не втрачає оце забарвлення до пізньої осені. Десь пізно восени, ну, буває, що вона навіть уходить в зиму без осіннього забарвлення листків.